Of course. Of course. A more personal question. Yeah. That, did this war kill the old Zelensky, the comedian, or does he occasionally resurface in some form? And for example, when? It sounds very scary, when you say killed old Zelensky. I'm not old. The old one, the comedian. No, I understood you. Нас всіх війна змінила, і це таке питання. Я думаю, що ви самі знаєте на нього відповідь. Вибачте, але чи так не можна порівнювати, але це великий виклик війна і великий виклик полон, в якому ви були, і полон, чи вас він змінив. Всі такі обставини інші з ризиками, з великими ризиками, вони нас всіх змінюють у будь-якому випадку. В який бік війна нічого хорошого, на мій погляд, нікому не приносить. Я так вважаю. І як мені, як моїй сім'ї, і як кожному громадянину України, я впевнений, вона тільки забирає життя, війна тільки забирає час, забирає емоції, позитивні, безумовно. Є інші емоції, яка війна приносить, абсолютно негативні. І тому зміни є, а вже ж є. Чи вони хороші? Думаю, ні. Але вони такі, які вони є. І ми повинні їх сприймати, що вони є. Ми стаємо жорсткішими, і я вважаю, в якомусь сенсі, напевно, міцнішими. Менше емоцій. Так. Більш прагматичними стаємо. Так. Я в цілому ненавиджу це слово дуже прагматичне, щось таке. Я все-таки більше люблю в людях живе, емоційне щось, але війна прибирається, скажу відверто. Я пам'ятаю, що перший раз на початку повномасштабного вторгнення, коли порівнюючи вас з Вінстоном Черчиллем, були емоції, і ви відповіли, що ви відчуваєте себе як більше до Чарлі Чапліна, і в час цієї війни. І що ви думаєте? Про що ви думаєте, коли ви кажете такі слова, що я відчуваю більше себе до Чарлі Чапліна? Люди можуть нас порівнювати з видатними людьми, з героями, і це, напевно, приємно, але ми повинні розуміти, що всі в різних обставинах, це різні війни. Чаплін робив виклик. Тоді я звертався культурній спадщині, можна сказати, Європи. То був кінофестиваль, і я вважаю, що ці талановиті люди, вони мовою мистецтва, мовою кіно можуть тиснути на будь-яку диктатуру. Як це робив Чаплін, він зробив диктатор, так, він зробив абсолютно такий класичний твір, яким він без слів, до речі, без слів, так, у двох майже кольорах і без слів зміг пояснити світу, що це страшний виклик. Не можна здаватись, не можна бути слабкими, і треба зупинити фашизм. Безумовно, показав, що вся спадщина Гітлера – це просто, це ніхто. І тому, коли ти висміюючи відносишся до деяких речей, навіть іноді це викликає сльози, але тим не менш ти вже говориш, що це ніхто. І не треба таких викликів боятися. Ось чому я знаходив сенс в цьому зверненні до митців. Я дуже хотів, щоб вони доєднались до нас, щоб вони, як Чаплін, змогли доєднатись до тиску на таких диктаторів. А я не скажу, що багато хто з митців зробив багато творів, що вплинути на Путіна. Так? Але, тим не менш, дуже надіюсь, що для когось
мої слова були важливими, і вони відчули це. І може це спрацювало для когось. Я не знаю, наскільки це спрацювало, складно сказати. Okay. About Повертаємося до сьогоднішнього. Я пам'ятаю, що історія вашого дідуся була для вас дуже важливою. І можете ви нам про нього розповісти? Для нас, для всіх дуже важливо, хто твоя сім'я. Що ми є? Ми є наша сім'я. От як тебе виховували, ти таким і став. Хто навколо тебе, ти то і є. І для мене дуже важливо, тому що дідусь втратив свою рідню, пройшов Другу світову війну, і про перемогу в війні він говорив не дуже багато, тому що в війні дуже складно говорити про перемогу. Всі дуже хочуть перемоги, а потім, коли приходять до цього з усіма втратами, розуміють, що перемога – це, напевно, для багатьох, коли війна закінчилась. А ти розумієш, що на цьому шляху стільки всього втрачено. Забрали, не через тебе втрачено, а у тебе це забрали. Безумовно, треба зупинити. Безумовно, зло повинно програвати, інакше буде інша війна, Друга, Третя, П'ята світова, тощо. Тому треба перемагати зло. Але сказати, що для тебе перемога – це дуже складно, як для мого дідуся. Для всіх по-різному. Для когось це найголовніше, для когось це емоційно важливо, для когось це зміст життя. Дідусь згадував про війну, як про те, що він втратив всю сім'ю, але продовжив своє життя. І вони перемогли фашизм, і це було змістом їх життя. Головним сенсом життя. Ось так він згадував. Я вважаю, що в цьому найголовніше, що час від часу, раз на 50 років або раз на 100 років з'являються хворі люди, які приносять страждання. І так воно і повторюється. І вони на різних континентах. І саме чому не може Путін виграти цю війну. І бажано, дуже бажано, щоб весь світ думав про те, як треба зробити, щоб він максимально зробити, щоб він програв. Просто щоб відтермінувати до наступного разу це. Тому що якщо людина розуміє, що вона приносить зло світу, а світ накаже за це, і зло програє, то тоді він зайвий раз подумає, починати щось таке або ні. І саме тому треба поставити Путіна на місце. І я вважаю, що це дуже важливо. І це не мало, що ти можеш як спадщину отримати цей досвід і знання від свого дідуся, від батьків тощо. Я вважаю, цього немало. Я їм вдячний. В принципі, все, що я отримав від своєї рідні, це не якісь статки. Я нічого не отримав. Ми звичайна сім'я, у нас ніколи нічого не було. Так, зайвого. Була любов, повага, освіта. Мені здається, це найголовніше. Ось це я і отримав.